Невеличке місто Кременець розташоване на півночі Тернопільської області. Вперше про нього згадують в Іпатіївському літописі в 1227 році. Тоді князю Мстиславу Удатному вдалося під містом розгромити угорські війська короля Андрія ІІ. Кременець входив до складу Київської Русі, а згодом до Великого Галицько-Волинського князівства. Своєю стійкістю місто прославилося в 1241 році, коли вистояло перед величною ордою хана Батия. Перша фортеця на цій горі була побудована у 8 столітті племенами дулібів з дерева на скалах. В 9 столітті ця фортеця відійшла до Київської Русі. Була Київська Русь. Після розпаду Київської Русі утворилось Галицько-Волинське князівство. Фортеця стала, чи війшла в склад фортець Галицько-Волинських. Прославилась перша фортеця тим, що була єдиною в 13 столітті, а точніше в 1241 році, яку не здобув хан Батий. Хан Батий спалив поселення, назвав гору злою відьмою і відійшов. А київський літописець Нестор залишив такий запис в літопису. «Видів хан Батий Кременец, яко восприяти невозможно, и отде от него с большими проклятиями и ругательством». У 1254 році Кременець вистояв облогу беклярибека Куремси. Другу спробу здобути фортецю здійснив хан Куремса через 5 років після нашестя Батия. Але і він був розбитий тут князем Данилом Галицьким. Ще пройшло 10 років, і в 1259 році під стінами фортеці знову татари. Татарський хан Бурундай, якого літописець називає свірепим нечестивим. За наказом татарського баскака Бурундая в 1261 році князь Лев змушений розкидати стіни 4 фортець на Волині, в тому числі й Кременецьку. Але вже в кінці 13 століття фортецю знову відновили для захисту волинських земель від степових завойовників. Розквіту місто набуло у 15-16 столітті. У 1438 році великий литовський князь Свідригайло надав місту Магдебурзьке право. В 1536 році італійська королева Бона Сфорца отримала Кременець як весільний подарунок від польського короля Сигізмунда І. Її ім'ям і названо гору, де нині можна побачити руїни Кременецької фортеці. І коли він дарує їй цю фортецю, він її зміцнює, особливо цю частину, дає наказ роз'єднати оцю частину від цієї частини і ровом. Десь приблизно 50 метрів довжину і 9,5 метрів в глибину. І таким чином фортеця стає недоступною. Тоді звідси сюди, оце була в'їзна вежа, звідси сюди будують міст, бачите, ось він дерев'яний, звідси сюди. І на випадок небезпеки міст палився і доступу до цієї фортеці не було. Єдине, що треба сказати, що в 16 столітті тут була сама, так сказати, багата і любима резиденція польських королів. У 1648 році до стін міста Кременець підійшли козаки на чолі з Максимом Кривоносом. Після 1,5-місячної облоги козакам таки вдалося взяти неприступну фортецю. Щоб спастися, багато шляхтичів кидали золото, дукати золоті. Козаки зупинялись, визбирували. Шляхтич від'їжджав, розстрягав коней, воза залишав, на коней тікати далі. Про ці криваві події нині мандрівникам нагадують кам'яні хрести, які можна побачити біля гори Черча. Це могили козаків, які полягли під час облоги неприступної Кременецької фортеці. Відомо, що під час бою між поляками та козаками величний Кременецький замок був зруйнований і більше не відновлювався. Щороку невеличке місто Кременець відвідують сотні туристів. І їдуть вони не лише з України, а й з-за кордону. Манять їх до цього місця таємничі та містичні легенди, пов'язані із замковою горою, яка вважається горою королеви Бони Сфорца. У Кременці королева Бонна не була, але за 20 років, коли місто перебувало під її владою, були розбудовані костели, школи та зміцнилася фортеця. У польських путівниках писали, що із замку королеви Бони відкривається найкращий краєвид у польській державі. На вершину цієї гори, щоб помилуватися краєвидами міста, підіймався свого часу останній король Речі Посполитої Станіслав Август Понятовський. Останній імператор Російської імперії Микола ІІ також підіймався на цю гору під час своєї подорожі до Почаєва. Із замкової гори можна побачити й інші туристичні принади міста, а саме Єзуїтський колегіум та костел Святого Станіслава. Відомо, що Єзуїтський колегіум у Кременці збудували в першій половині XVIII століття. У 1775 році, після розпуску ордену єзуїтів, закладом почав опікуватися Комітет народної освіти. У 1805 році польський просвітник Тадеуш Чацький відкрив тут Вищу Волинську гімназію, яку в 1819 році перейменували на Кременецький ліцей. У стінах ліцею свого часу знаходилася особиста бібліотека польського короля Станіслава Августа Понятовського, яка була привезена до Кременця із Варшави. Крім того, тут був кабінет нумізматики, унікальна колекція мінералів, діяла фізична та астрономічна лабораторії. З моменту заснування і донині будівлі колегіуму завжди використовувалися з освітньою метою. Ми можемо лише уявити, скільки студентів прийшли сходами колегіуму за більше ніж 200 років. Одразу після прогулянки колишнім єзуїтським колегіумом варто побачити костел Святого Станіслава. Він привертає увагу мандрівника мармуровою чашею з барельєфом Богоматері. Він був побудований у 1854 році. На той час костели такого віросповідання не будувалися, тому що царська Росія саме дала кошти на будівництво цього костелу. І це була перша унікальність, те, що царська Росія дозволила побудувати костел. Друге, те, що всередині зараз на сьогоднішній день знаходиться орган з педалями. І таких органів всього лише декілька на території України, нашої ненької батьківщини. І він є діючим, і коли під час богослужінь на цьому органі грають. Відомо, що зразком для будівництва храму послужив костел Святої Катерини у Петербурзі, який був збудований за проектом відомого французького архітектора Жана Тома де Томона. У 1857 році новозбудований римо-католицький храм освятили на честь Святого Станіслава. Він унікальний тим, що всередині знаходиться барельєфна скульптура Юліуша Словацького. На той час, коли Радянський Союз всі храми на території України, ми знаємо, зачиняв, саме цей храм був діючий і був відчинений. За свою історію існування храм пережив не одну реставрацію. Незважаючи на це, він зміг зберегти свою чарівність і донині. Ще одне місце, яке варте уваги кожного мандрівника і любителя історії – Дівочі скелі, які розташовані на окраїні містечка і входять до Національного парку Кременецькі гори. Місце, оповите легендою про сміливих дівчат, манить до себе туристів неймовірними краєвидами. Однак цю локацію можна побачити не у всіх путівниках. В маршрутах немає, тому що там не прокладений як такий туристичний шлях. Це дуже прикро, хоча в путівничках в нас є такий заповідник Кременецькі гори, він є зазначений, тому що це в основному піший маршрут. Але про Дівочі скелі дуже згадується, тому що це була періодизація, коли татаро-монголи постійно нападали на Кременець. І саме в цей період дівчата, які спасалися від навал татаро-монгол, вони кинулись з цих скель. Відомо, що назва «Дівочі скелі» має давньоруське походження і починає свою історію з періоду, коли на місто здійснювались перші набіги татаро-монгольських завойовників. Крім того, природні печери тут могли бути місцем поселення ченців-анахоретів, келіотів, в їх підземних лабіринтах могли розміститися декілька представників. Крім природних, тут є ряд викопаних печер. У вапнякових пісковиках свого часу спелеологи знайшли 30 ніж, гротів і печер. Деякі з них, піщинка, холодна, тягнуться вглиб гори на десятки метрів. На тих скелях є якась таємнича містика. Природа там захоплює. Кременецькі гори, вони взагалі є своєрідні і унікальні. Там надзвичайно високі скелі і відкривається панорама міста, частково на тих дівочих скелях. А сама легенда переповідає про те, що дівчата, наші мужні дівчата-українки, щоб не здатися у полон, вони вибрали краще смерть, аніж неволя. І вони зв'язалися косами. Одна легенда каже про те, що дівчата, коли кинулись з скель, на їхньому місці виросли берізки, які до сьогоднішнього дня, з 13-го, 14-го, можливо, це і в 15-му столітті все трапилось, лишилися, і ті берізки є до наших днів. Інша легенда переповідає про те, що там стояв жіночий монастир. Ну, але це легенди, до правди нам докопатися зараз не вдасться, але те, що дух героїзму витає над дівочими скелями, це однозначно. Це не всі місця, якими славиться невеличке містечко на Тернопільщині. Місцеві жителі діляться розповідями з мандрівниками про велич та багатостолітню стійкість містечка від нападів ворожих військ. Це наша історія, наш патріотизм, і тому люди, якби ця історія магнітом притягує нас, людей, щоб побачити оці стіни. Це не так просто тоді було здобути непереможну фортецю. Так? Ну і ясно гордитися тим, що наші козаки перемагали лютих ворогів, якими в той час були і татари, і поляки. Про туристичні перлини Кременця говорять із захопленням, адже вважають, що кожен гість міста зможе знайти для себе родзинку, яка обов'язково не залишить їх байдужими. Перш за все, Кременець – це неймовірне місце, це фантастичне місто. Воно оповите містичними легендами, без яких, правда, кожне місто не може існувати, але в Кременці їх досить багато. Друге, наше місто підходить для любого туриста. Це турист, який захоплюється архітектурою, це турист, який захоплюється горами, це турист, який захоплюється історією, туристи, які люблять екстремальні види розваг. Все є в нашому маленькому містечку.